Abend in die rote Ecke kommt der Mann aus den USA. Walk-in für Leo Paco Nolan. Найцікавий раунд. Це було давно, ще у 2004 році, у травні. In der blauen Ecke Alexander Ruskiewicz Pawlietzkin. Ну а тепер у ринг виходить Олександр Пав'єткін. 18-й поєдинок у його кар'єрі. Іде він без поразок. Подивимось, чи змінився він. Зліва знаходиться новий тренер Олександра, Теді Атлас. Володимир Білов, колишній тренер, залишився його тренером, але як спеціаліст по загальній підготовці. Sauerland Events präsentiert Ihnen den ersten Live-Kampf des heutigen Abends. 10 Runden Profi-Boxen. 10 раундів по 3 хвилини, на кону нічого не стоїть, а нам і не надо. Нам головне подивитися, в якій формі зараз знаходиться Олександр Пав'єткін, як він змінився, коли почав працювати з Теді Атласом. Якщо поєдинок пройде повну дистанцію, ось судді на ваших екранах, які будуть підраховувати бали і виявляти, хто був кращим. Und der Chef im Ring ist Österreicher, Ringrichter Josef Temmel aus Wien. Josef Temmel, третій у ринзі. Und das sind sie, die Details zu den beiden Boxern. Der Boxer aus den USA. Першим нам представляють Лео Нолана. 37 Jahre ist er alt. Офіційно 37 років, 104,5 кілограми він показав на зважуванні, 1,88 м у нього зріст. У 92-му році розпочав кар'єру, так давно. 28 поєдинків, 27 перемог, 10 дострокових, одна поразка від Хектора Феррейро. З 93-го. По 98-й Лео Нолан перебував у мічиганській тюрмі. Ну, а тепер послужний список олімпійського чемпіона Олександра Пав'єткіна. 30 років, йому 100 кілограмів з половиною. На зважуванні він показав такий же самий зріст, як і супротивника, 1,88 м. У 2005 році розпочав кар'єру, 17 поєдинків за плечима, усіх отримав на перемогу, 12 дострокових. Die Nummer 1 der IBF Weltrangliste, the Russian Warrior, Ruskiewicz Alexander Pawlietzkin. Так, офіційний претендент на титул за звання чемпіона світу за версією IBF. Переміг він Едді Чемберса у січні 2008-го і здобув такий статус. З тих пір лише третій поєдинок для нього, тривалі паузи. І нарешті ми побачимо все ж таки Пав'єткіна
інтригуючий бій. Погодьтесь. Gentlemen, you know the rules. I gave you last instructions at restroom. Please listen to my commands and follow them immediately. Protect yourself to every time. Touch gloves. Good luck. Невідомо, чим займається там Лео Нолан, коли не займається боксом, але вже не вперше у цьому році він схлопотав кулю. Все ще живий. І подивимось, що він собою уявляє. Обережно починає бій Олександр Повєткін. За словами Теді Атласа, Повєткін почав прогресувати під його керівництвом. Вони там напрацювали багато різноманітних комбінацій. Ну, одним словом кажучи, сьогодні ми повинні побачити нового вітязя. Поки що ніяких змін не видно. Олександр Повєткін і до того був доволі талановитим боксером, з чудовою технікою, з різноманітним арсеналом. Не дійшла двійка, зіткнулись головами боксери. З повагою відносяться один до одного, це вже видно. Питання, що думають собі промоутери і ті, хто ведуть Олександра Повєткіна. Це йде до того, що він зустрінеться з Володимиром Кличко. Чомусь йому підбирають таких ось опонентів, які за антропометричними даними аж ніяк не нагадують Володимира. Дуже хотілося б побачити Повєткіна з супротивником габаритним, як він буде себе почувати. Закінчується перший раунд. Під керівництвом Повєткіна він пройшов, під контролем. Und wir schauen in seine Ecke mit seinem neuen Coach, mit Teddy Atlas, der Englisch spricht und links Maxim übersetzt ins Russische. The first round is always the hardest because we think too much. Первый раунд самый трудный, потому что мы думаем слишком много. It's over. Это всегда так. Now let's get into a rhythm. Давай в ритм войдем. Let's use the jab. Давай используем свой джаб больше. Не жди напротив. Don't let the guy get brave. Und ab und zu Körpertreffer setzen. Не давай ему смелеть. Use that jab. Используй свой джаб. Double it up a little bit. Можем и два раза. Okay. Also, halte beide Hände oben, ja? Und dann ab und zu mal einen Haken setzen. Vor allem, wenn er auf die Nähe kommt, dann einen Haken rein. Go to work. Работай. Alright? Now you reached a little at the end. Потянулся в конце чуток на него. Step in behind the jab. С джебом иди. Also, dann auch mal eine Doppelte, eine Kombination bringen. Let's go. Що ж, Теді Атлас за допомогою перекладача підказує Олександру Повєткіну самому
будувати можливості для своїх атак, коли ти виходиш особливо на ближню дистанцію. Працюй, не давай йому першим це робити. Користовий джеб, можна дабл джеб. Дуже хвилюється, подивіться, там у ринсайді знаходиться Володимир Хрюнов. Це менеджер і супромоутер Олександра. За словами Володимира Хрюнова, брати Кличкі дуже не хочуть зустрічатися з Поветкіним, саме тому цей бій досі ще не відбувся. Ну, це його суб'єктивна думка. На сьогодні Поветкіну треба перемагати Леонона. Поки що непогано американець себе почуває на німецькому ринзі, тому що він тут знаходиться вперше. А кар'єра Олександра Поветкіна майже вся пройшла саме у Німеччині. Активно зараз поводиться росіянин, в принципі, нагадує самого себе, але погодьтесь, доволі мало влучних ударів. Якось особливо не напружуючись, Лео Нолану вдається уникати серйозних проблем, навіть знаходячись, здавалося б, на небезпечній дистанції. Цікавий вибір тренера. Нового тренера для Олександра Поветкіна. Зараз пройшла двійка, ніякої приймає американець. Закінчується другий раунд. Ну, скоріш за все, не вдасться зупинити саме в цьому раунді Олександра супротивника. Хоча тут вже конкретно вимальовується перевага Поветкіна. Він вже знає, що робити. Тримає праву руку повище. Він пробиває джеб двічі. Дивиться, що робити далі. Step out with the U. Так ось, знову-таки, повертаємось до особи Теді Атласа, нового тренера Поветкіна. Ну, відоме ім'я, особливо в Америці. Взагалі, то Теді Атлас – це багато цього. Білий расист з капризним та складним характером. Коментатор на американському телебаченні. Ну, до речі, він тренував декількох танцорів балету, грав у кіно і робив постановки поєдинків. Працював з олімпійською збірною Швеції. Взагалі в нього було 17 підопічних. Найбільший успіх – це робота з Майклом Мюрером. Ну що,
все у нас іде до того, що поєдинок все ж таки не пройде повну дистанцію, не може з одного удару зупинити Леонова на Поветкіна, але кількістю і якістю він може це зробити, хоча в принципі більше кількістю. Що якість – це один удар і поєдинок закінчено. Цього завжди не вистачало Поветкіну. Якимось дивним чином поки що вдається Леоновану стояти на своїх двох. Але хотілося побачити, що він може в атаці. Все ж таки, 27 перемог. Над ким вони були? Що може американець? Ну що, перше падіння пішов на коліно. Лео відраховує у нас. Рефері, ну що, вже не хоче продовжувати новим. Не хоче так підвівся. Ну і зараз порізав все, Поветкін зробить усе, щоб поєдинок був закінчений. Насправді не той супротивник, якого очікували для Поветкіна. Чергова атака, ну і тут все, поєдинок закінчено, тому що вже тренер вийшов у ринг, пішов обратно. Але команда американця не хоче продовжувати, тож можна вважати, що поєдинок закінчено, можна було і не відраховувати рефер. Так, не супротивник Лео Нолан для Поветкіна. Кріс Майер, батько Вільфреда, верніше син Вільфреда Заланда. Вийшов і привітав. Ось і Вільфред тут. Хрюнов радіє. Ну, чому радіти? Перемогу над таким супротивником. В будь-якому разі чергова перемога досягнута. Олександр Поветкін отримує 18-ту перемогу, 13-ту дострокову. Ну що, подивимось, які наступні плани у команді Олександра. Як ми знаємо, наш Володимир Кличко поки що зробив паузу через травму руки. І наступний свій бій проведе восени 2010-го, скоріш за все, проти Едді Чемберса. Хоча зараз вже йдуть розмови про те, що можуть організувати ось цей апперкот, який, мабуть, став початком кінця цього поєдинку для Леонова. Так ось пішли розмови про те, що Поветкін може провести матч-реванш з Едді Чемберсом, і одночасно це буде бій за тимчасовий титул за версією IBF. Особисто Едді Чемберс не дуже зацікавлений у цьому протистоянні, йому краще ж зрозуміло зустрітися одразу з Володимиром. Поспішив тренер Леонова, як ми бачимо. Не можна виходити у ринг, поки поєдинок не закінчено. А поєдинок не закінчено, рефері просто відраховував. Взагалі так можуть і дискваліфікувати не тільки тренера, а й самого боксера. Meine Damen und Herren, wir haben das offizielle Urteil. Der Kampf endet nach 2 Minuten 33 Sekunden in Runde 3. Sieger durch Knockout. Schon offizielle оголошення результату. Олександр, російський вітязь Поветкін отримує чергову перемогу технічним, а не так записав, чистим нокаутом у третьому раунді. З чим ми його вітаємо і чекаємо на наступний бій. Знову-таки, невідомо, з ким він буде.
Послухаємо, що там скаже сам Сашко. Знову і знову дивимося, як це відбувалось. Ну, а прикот такий неочікуваний. І доволі виправданий от такої, в такій позиції. Не можу сказати, що не було таких якостей раніше у Повєткіна. Все це було. Він доволі різноманітний боксер. Тож можна казати, що після цього поєдинку важко визначити роботу Теді Атласа. Ну, принаймні, гірше не став Повєткін. Це головне. Хочу поблагодарити своїх тренерів Теді Атласа, Валерія Івановича Білова і Олександра Івановича Рогозіна, які дали мені багато. И передали эстафету сейчас Теди Атласу, который поднимает мою планку все выше и выше. Der K.O. kam in Runde 3. Das ist nicht allzu viel oder allzu lang. Welche Erkenntnisse können Sie mitnehmen? Ну как, вот, давно не боксировал, новая техника. Чего-то вначале, может быть, не получалось, чего хотел. В принципе, бой прошел нормально. Для меня. Так что я доволен. Alle warten jetzt auf den Kampf gegen Wladimir Klitschko. Sind Sie schon reif dafür oder hätten Sie gern noch 2-3 Kämpfe vorher? Как решат. Как решат. Я уважаю Владимира как бойца. И, конечно, для меня будет большое удовольствие встретиться с самым сильным боксером. Ось вам відповідь на питання, чи готовий боксувати з Володимиром Кучко. Знову ж таки, скоріш за все, йому треба ще почекати. Тепер до кінця 2010 року він має зустрітись з Володимиром. Ну, а тепер Теді Атлас каже, що ніколи ще Олєо Новом не був зупинений достроково, Повєткін це зробив. Олександр був постійно активним. І усі ці люди тут його підтримували. Я задоволений. Яка різниця, чим, як змінився Повєткін? Ми виходимо в ринг, ми знаємо, що ми будемо робити. We want to have good ideas. We want to be proactive. We want to make things happen. Ми хочемо бути активними, ми хочемо робити щось у ринзі. And is he ready for Vladimir right now? Чи готовий Повєткін саме зараз для Володимира Кличка? In the meantime, all I'm concerned about is making my fighter the best fighter he can be every day. Дипломатично виходить, and making him more and more complete every day. And as many days as I get to do that, ми будемо готові, зараз ми готуємося до цього. Бачимо, як зацікавлений Теді Атлас у роботі з Олександром Повєткіним. Невідомо, скільки він там отримує, але кажуть, що гроші там серйозні платять американському спеціалісту. Ну що ж, цей бій закінчено. Ну а попереду у нас головна подія. Муамер Хукіч проти Ола Афолабі. Бій за звання чемпіона світу у першій важкій вазі за версію WBO. Залишайтесь на Мегаспорті.